Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Слава навіки! Дорогі в Христі, браті і сестри, починаємо черговий тиждень. Вже четвертий тиждень Великого посту. Цей тиждень присвячений животворному Христові. Тому ми поклоняємося Йому, цілуємо, вшановуємо. І прямуємо далі до Пасхи, до Христового Воскресіння. А я вибрав на цей тиждень, оскільки нема призначених читань на Великий Піст, оскільки це так звані алітургійні дні, однак ми служимо літургію, тому, так би мовити, ми слухаємо читання апостола, це є Откровення від Івана Богослова. Читання євангельське. Ну, зокрема, на сьогоднішній, на цей тиждень ми недавно роздумували про суд, пам'ятаєте, про страсті і ті всі речі, про ці процеси з Євангелія від Матея. Натомість на цей тиждень були призначені практично ці самі теми, тільки з Євангелія від Марка. От, тому я вирішив, запозичив, так би мовити, графік читань від наших братів римо-католиків. І на сьогоднішній день, якраз вони на цей тиждень, на цілий піст, і, зокрема, на цей тиждень вони роздумують і читають в часі літургії Євангелія від Йоанна. Сьогодні припадає читання з 4 глави від Йоанна, і цей тиждень, як мінімум, до четверга, ось ми будемо, якщо я буду служити, нічого не зміниться, ми будемо роздумувати саме над читаннями Євангелія від Йоанна. Сьогодні ми чуємо уривок 4 глави від Йоанна, після того, як пам'ятаєте, Ісус, він розміщений після того, коли Ісус в Самарії зустрічається з жінкою-самарянкою. В Євангелії від Йоанна Ісус постійно подорожує, постійно йде з одного місця в інше. От, коли, здається, коли в синоптиків Ісус тільки один раз йде в Єрусалим, і ціле Євангеліє від Марка, наприклад, це є постійна його подорож з Галилеї, властиво, з Галилеї до Юдеї, та до Єрусалиму, і там відбувається суд, Пасха, Воскресіння і так далі, то в Євангеліє від Йоанна, Іван так укладає це своє Євангеліє, що Ісус аж три рази подорожує. То він в Галилеї, то він в Юдеї. От завжди така своєрідна динаміка. І бачимо сьогодні, що Ісус зупинився в Самарії, там мав діалог з цією жінкою-самарянкою, де після чого багато самарян повірили, він знову приходить до себе додому, можна сказати. Та? Пам'ятаємо, що Ісус народився в Назареті, проповідував і, так би мовити, проживав більшу частину, коли був в Галилеї, то був в Капернаумі, там він мав своїх колегів, друзів, апостолів, зрештою, Петра, Андрія і так далі. Вони переважно, майже всі були з тих околиць. От, і він знову повертається до себе додому, і чуємо в цьому сьогоднішньому євангельському читанні, хоча може бути для нас така наука, та, що також ми перебуваємо в такому постійному русі. Та? Ми і наше духовне життя не може бути таке статичне. Бачимо, що Бог, який подорожує, Ісус, який подорожує, немовби шукає зустрічі. Та? Шукає, не знаю, кожну людину, шукає, тобто завжди він перебуває в якомусь діалозі. Сьогодні ми чуємо того царського урядовця, який зустрічає. Та? Це постійна оця динаміка. Динаміка, постійний рух. От. Тому, якщо Ісус шукає нас, якщо Ісус прийшов, щоб нас знайти, щоб нас зав'язати, так би мовити, оцю розмову, тобто спровокувати нас до певної також дії, от, зокрема до духовної дії, та? Бо чуємо, що він прибув у Галилею і прийняли його галилеяни. Не відкинули. Хоча перед тим, пам'ятаєте, в інших Євангеліях він там проповідував, і його хотіли вивезти і скинути з кручі, та, щоб вбити його практично хотіли. Та. І він якраз сьогодні знов ці повторює слова: нема пошани для пророка у своїй батьківщині.
Ось оце прийняв. Але з іншого боку, галилеяни бачать, що він, тобто його родичі, ну, земляки бачать, що він робив чуда в Галилеї, у Єрусалимі, в Юдеї, і вже приймають його, захоплюються ним, мабуть. От. Ісус також провокує завжди, щоб ця зустріч з нами відбулася. Навіть не просто зустріч, бо багато хто його пізнавав, хотіли йти за ним. Ось, і звичайно, причини, сьогодні ще, зокрема, цей уривок ставить нам перед очі, що Ісус з одного боку каже, євангеліст Йоанн властиво, що галилеяни прийняли його, з іншого боку Ісус говорить такі слова, ви не вірите, якщо не побачите знаків і чудес. Не повірите, якщо не побачите знаків і чудес. І далі, як ми чуємо, коли цей діалог з сотником, не сотником, з тим царським урядовцем, повірив чоловік слову. Каже, йди, твій син живе. Каже, євангелист, цей чоловік повірив слову Ісуса. І для нас сьогодні, зокрема, вартує себе спитатися. Ті галилеяни, які прийняли Ісуса, де Він прийшов, його земляки, бачили чуда в Єрусалимі. Так? Бачили ті його дії і так далі. Чоловік, бачимо цього чоловіка, який би хотів також, щоб Ісус прийшов, мабуть, торкнувся того сина, взяв його за руку, от, зробив якісь маніпуляції, щоб побачити дію Ісуса. А Ісус каже, йди, твій син живий. От. Оці, з одного боку, чуда, з іншого боку, слово Ісуса. Пам'ятаєте цей діалог Ісуса з Томою, коли після Воскресіння, та? Коли Ісус каже, блаженні ті, що не бачили, а повірили. Не ті, що торкнулися. Ось. І тому сьогоднішнє читання нехай буде також для нас таким питанням, яка мотивація моя? От, чому я йду за Ісусом, чому я Його приймаю, що я очікую від Ісуса? Чи моя віра ґрунтується на оцьому слові, яке я чую, навіть слові Євангелія, на оцьому запевненні Ісуса, я з вами до кінця віку, я з вами постійно, я приходжу в цю Галилею, в цей Єрусалим, в Галилею отця Романа, в Галилею Петра, в Єрусалим, в Дрогобич наш. Ісус приходить. Що я очікую? Він хоче мене торкнути, зачепити, спровокувати. Чи я справді вірю, що в Його запевнення, що я є з тобою, навіть у цих стражданнях наших теперішніх, переживаннях, війні, трагедії? Чи все ж таки, звичайно, ми і на це маємо розраховувати, бо ми все ж таки довіряємо Йому і хочемо, щоб був результат. Та ми очікуємо, що Бог зробить це чудо також. Але оцей фундамент, цей пункт виходу, це є наша віра на Його Слово. Це наше тверде переконання, переживання духовне, внутрішнє того, що Він є поруч з нами. Дуже важливо для себе спитатися, чи я все ж таки хочу якихось фантастичних подій, фантастичних, не знаю, таких феєрверків, чуд, щоб вразило мене так, ні? Чи я просто покірно, так як цей царський урядовець, повірю його слову, обернуся і вірю в надії, певності, піду додому дивитися, а чи слово Ісуса справдилося. Бо по вірі нашій буде нам. Ось, хай Господь сьогодні, протягом цього тижня, провадить нас у цій вірі, в повному довір'ї, найперше, до Його Слова. Слава Ісусу Христу!